Ми вдячні, що українці цінують нашу працю, своєчасно сплачуючи за послуги. «Нафтогаз Україна». Зміцнюємо незалежність. Розмовах про американську допомогу Україні зброєю, а особливо зараз, коли у нас з'явився своєрідний конкурент на допомогу Ізраїль, часто спливає згадка про ленд-ліз. Я нагадаю, ленд-ліз від англійської ленд позичати і ліз здавати в оренду. Це політика, за якою Сполучені Штати постачають своїм союзникам боєприпаси, техніку, продовольство, стратегічну сировину, включаючи нафтопродукти і матеріальні засоби. Загалом така допомога безкоштовна, хоча деяку техніку Штатам після Другої світової війни таки повернули. Торік у травні на знак підтримки України у великій війні з Росією Сполучені Штати ухвалили історичний закон про ленд-ліз, але він так і не запрацював. Ми вирішили пояснити, для чого він був потрібен і чи виконував особливо відведену йому роль. Дивіться спеціальний репортаж Оксани Михайлової. Травень 2022-го. В Україні відчутний снарядний голод. Нам потрібна збройна підтримка Заходу вже навчора. Тож, коли президент Байден так і підписує історичний документ, для більшості українців це здавалося порятунком. Це ще один важливий інструмент у зусиллях щодо підтримки уряду України та українського народу у їхній боротьбі за захист своєї країни та демократії від жорстокої війни Путіна. Очікувалося, що закон працюватиме як у Другій світовій, коли Штати постачали своїм союзникам безперебійно і необмежено зброю, техніку, пальне. Але в сучасному законі не було списку техніки та зброї, як і конкретних бюджетних рішень. Суми ленд-лізу були вказані роки 22 і 23, та ленд-ліз так і не запрацював. Насамперед, місія сучасного документа – дати чіткий сигнал Росії, що Штати готові за потреби і в такий спосіб надати Україні необхідну зброю і техніку. Інше завдання – підстраховка для президента Байдена, якби раптом забракло голосів на пряму допомогу Києву. Адже ленд-ліз надає розширені повноваження саме президенту США укладати прямі угоди з Україною. Крім того, в момент ухвалення ленд-лізу попереду були вибори до Конгресу і Сенату, тож Білий Дім перестрахувався. Це була, власне, підстраховка того, що якщо наступний Конгрес не захоче надавати допомогу, пряму допомогу бюджетну Україні, то є ленд-ліз, і ми можемо його використовувати. Та весь цей час Штати регулярно виділяють прямі безповоротні кошти на нашу оборону. Від початку Великої війни надали понад 60 мільярдів доларів, 43 з них саме на зброю. І це значно кращий шлях, аніж ленд-ліз, наполягають фахівці, бо невідомо, які умови були б прописані в додаткових угодах. І ленд-ліз насправді передбачає повернення зброї і техніки після закінчення війни. Ленд-ліз не відкриває нам можливостей, умовно кажучи, надання будь-якої зброї, які ми захотіли би. Там так само була б історія політичних рішень. І Білий Дім би вирішував, чи надавати в рамках ленд-лізу нам Атакамс, чи F-16, чи якісь інші види зброї, чи не надавати. Юридично документ зараз не діє. Однак чи зачинене вікно можливостей? Посол України в Сполучених Штатах Оксана Маркарова фактично в дні закінчення терміну документа опублікувала фото з автором торішнього закону про ленд-ліз Джоном Корненем і написала: «Звірили наші годинники в питанні спільної праці, спрямованої на продовження терміну закону про ленд-ліз для оборони демократії Україною на 2024 фіскальний рік, який і на думку сенатора, і нашого є важливим запасним інструментом отримання зброї на додаток до безповоротних програм». Експерти теж переконані в можливості реанімування ленд-лізу в продовженні чинного або ухваленні нового вдосконаленого закону. Продовження ленд-лізу закладено в одній із поправок до бюджету 2024-го. У будь-якому випадку такий план «Б» має бути. Якщо можна буде його вдосконалити, і там вже ведуться шляхи, як це зробити, краще вдосконалити. Зараз діє Рамштайн для координації військової допомоги, потім буде пост-Рамштайн, я би його так назвав. І, звичайно, майбутній ленд-ліз має бути скоординований з тим, як будуть діяти механізми в майбутньому. Та поки всі сподіваються на якнайшвидші вибори спікера в Конгрес США і голосування бюджету з прямим пунктом допомоги Україні. Наскільки я знаю, ми нещодавно спілкувалися з конгресменами ось в рамках парламентської
асамблеї НАТО, і вони також запевнили, що зараз розглядається варіант все ж таки прямої бюджетної допомоги на весь 24 рік. Після нападу на Ізраїль Хамасу Білий Дім розглядає варіант спільного пакета допомоги для Ізраїлю та України. І це збільшує шанси на отримання грошей. Адже якщо частина республіканців-трампістів були готові загальмувати підтримку Києва, то з Ізраїлем вони точно так не вчинять. Та й без таких хитрощів Україна на полі бою довела, що заслуговує на максимальну допомогу з боку свого стратегічного партнера. Політична, але емоційна і моральна, врешті-решт, ми заслуговуємо на допомогу. Більша частина допомоги має надаватися, як вона є. І це має бути частиною нашої і наших друзів політичної позиції. Оксана Михайлова, Факти ICTV, єдині новини.